Тиждень без їжі та води провела пенсіонерка в Одесі, бо опинилася в безпорадному стані. Її крики про допомогу почули сусіди та викликали копів. Їм довелося виламати двері у квартиру старенької. Правоохоронцям жінка розповіла, що вже майже тиждень не їла та не пила. Громадянці викликали медиків, дали води та їжі. Лікарі оглянули бабусю та повідомили, що її життю нічого не загрожує.